ось мій рядок. От сьогодні рано вже прийшла, подивилася. Ще стигну помати, оскільки немає, оскільки ми збирали нещодавно. Сьогодні, можливо, ще зберемо за кожною ученицею, учнем закріплений рядок, оскільки ми повинні за ним доглянути, стежити за ним, збирати урожай і подивитися, наскільки ти сама зможеш зібрати цей урожай. До середини грудня збиратимуть урожай помідорів у теплиці навчально-виробничого комплексу Хмельницького вищого професійного училища номер 11, розповідає директор закладу Василь Селізар. За його словами, тут на 600 квадратних метрах теплиця росте 1100 кущів, 500 томатів та 600 огірків. Доглядають за ними учні закладу під керівництвом своїх майстрів. Ми суміщаємо і навчаємо дітей, тобто майстри тепличного господарства у нас навчаються, і вирощуємо продукцію. Допомагає доглядати за рослинами в теплиці учні трьох груп, розповідає майстер виробничого навчання Лариса Чорнобрива. Коли вони вивчають овочівництво і оператора, вони нам допомагають, працюючи тут. Це є близько 50 чоловік. Звичайно, вони не кожен день, але працюють в ті дні, коли в них виробниче навчання або виробнича практика. Майстрів працює у нас троє. Тобто три майстра виробничого навчання цих груп і старший майстер. Томати висадили всередині червня, каже Лариса Чорнобрива. Перший врожай почали збирати всередині вересня. Томатів взагалі висаджено 500 курчів. В кожному ряду 100. Тобто в нас є 5 рядів томатів. На кожному кущі 20-30 томатів. Вага найбільших плодів – до 500 грамів. Це сорт мануса або рожевий помідор. Розпочали вирощування овочів у теплиці цієї зими, каже Василь Селізар. З лютого до травня у теплиці росли лише огірки. Їх зібрали понад 3 тонни. Нині у теплиці вирощують і огірки, і помідори. Раніше висадили помідор, так як їх дозрівання вегетативне йде трошки довше. Пізніше висадили 600 курчів огірка. І сьогодні якраз паралельно вони зійшлися. Собівартість кілограма помідорів – 21 гривня. Стільки ж огірків, каже Василь Селізар. За його словами, зібрані овочі не продають, а передають до шкіл та садочків громади. У вересні відправили дітям понад 100 кілограмів помідорів і понад 120 кілограмів огірків. Кожен місяць ми перевіряємо на якість, на вмісні тратів нітритів. Жодного разу не було в нас якби перевищення, практично нульова присутність нітратів, нітритів, згідно заключення лабораторії. Зібрані овочі переважують. 20 кілограмів помідорів і стільки ж огірків передають представникам Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 24. Так, я думаю, що на 650 дітей за один раз ми це все згодуємо. Так, по 50 грам на дитину йде, то це практично йде це все за один раз. Ми зараз привеземо і буквально даємо зараз на сніданок, і помідори дамо дітям на обід. У нас 300 обідів, то у нас ця продукція довго не залежується. Ми вже неоднократно брали цю продукцію в них. Наші дітки дуже задоволені. В училищі не планують спинятись на вирощуванні огірків та помідорів, каже Василь Селізар. За його словами, окрім овочів, вже за кілька тижнів вони передаватимуть до шкіл та садочків громади салат листовий. Наталія Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.